Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх сьогодні, 13 квітня, поточного 2023 року, 13-му чемпіону світу з шахів Гарі Каспарову виповнилося 60 років. Ми вітаємо ювіляра з цією визначною датою, і в цьому відео розглянемо його відому партію проти іншого знаменитого гросмейстера Віктора Корчного. Яку було зіграно в Амстердамі на меморіалі Ейве у 1991 році? Тоді Гаррі Каспаров був у повному розквіті своїх сил, йому було лише 28, Водночас Віктору Корчному тоді було рівно 60, саме стільки, скільки зараз Гаррі Кімовичу. Віктор Корчной, звісно, вже значно поступався чинному чемпіону світу, але, як і раніше, принципово відстоював свої дебютні вподобання. Тому ці шахісти вже вкотре розіграли староіндійський захист. Кінь Кінів 3 зіграв Корчной, кінів 6, c4, g6, кінь c3, слон g7, e4, d6, d4. 2-0 зіграв Каспаров, слон e2, e5, 2-0 і кінь c6. Це класичний варіант стариндійського захисту. Д5 грає корчной, проганяючи коня, і кінь Е1. Ідея білих перейти конем на Д3, підтримуючи просування пішака на С5, і звільнити поле Ф3 для пішака, який дуже часто підтримує сусіднього пішака Е4. Кінь Д7 грають чорні. У них свої плани. Каспаров воліє, підриваючи базу пішакової структури суперника, а саме пішака Е4. Просунути свого пішачка на F5. Водночас чемпіон світу бере під контроль поле c 5 Слон е 3 грає корчной, і після F5 ставить пішака на F3. Каспаров грає F4, захоплюючи простір на королівському фланзі. Після слон F2 ставить пішака на g5. Наступний план чорних це просування пішака на G4. І, звісно, атака на білого короля. Білі ж в противагу атакують на ферзовому фланзі. А грає корчною кінь 6, кінь Д3. Білі вже готові зіграти c 5. І після кінь f 6 просувають пішака на п'яту горизонталь. Чорні ж грають аж 5. І тут Віктор Корчной припускається суттєвої неточності. Десять років по тому в тому ж Амстердамі проти китайської шахістки, чемпіонки світу серед жінок Сідзюнь. Корчной зіграв А5. Але в нашій партії він пішов h 3, нібито гальмуючи просування чорного пішака на Ж4, але водночас сильно послаблюючи чорні поля поряд зі своїм королем. Каспаров грає тура Тураєв 7. Відомий маневр. Далі чорні можуть зіграти або слон F8, підкріплюючи пішака D6, або слон H6, маючи на увазі активізувати слона по сусідній чорнопольній діагоналі і відкриваючи шлях своєї турі на g7 або h7. Тут білі могли розмінятися на d6 і зробити цікавий хід король h2, маючи на увазі ось таку захисну побудову: кінь f 8, тура h1, після g4 розмін взяття. Кінь H7 і король g 1 В такому випадку захист білих на королівському фланзі ставав більш потужним, до того ж, білий король зберігав шанси, в разі чого евакуюватися в центр і на ферзовий фланг. Однак корчной робить ще один неточний хід і грає c 6 Тут Каспаров, звісно, міг розмінятися, але в цьому випадку відкривається діагональ а 2 g 8 і послаблюється поле d 5 Куди може зайти Білий кінь. Втім, після слон Е6, кінь Б4, чорні грають все ж таки ж 4 тимчасово віддаючи пішака, далі ставлять коня на ж 5 слон F3, слон в 6, і атака чорних продовжується. Однак Гаррі Каспаров зробив хід А7 А5. За визнанням самого чемпіона світу він дуже пишався цим ходом, який начебто гальмує атаку суперника на ферзовому фланзі. Однак відбувся розмін на b7, і білі зіграли Б4. Слон повертається на діагональ аж 3 c 8 Жертвуючи пішака на ферзовому фланзі, Каспаров повертається до ідеї просування g5, 4. Корчность забирає, слон а 6, кінь Б4 і g 4 Кінце 6, ферзів 8. На дошці склалася критична позиція цієї напруженої партії. Віктора Корчного дуже турбувала можливість чорних розмінятися на h 3 і забрати пішака слоном. Однак, якби Віктор Львович зіграв тут А6, врешті-решт жертвуючи якість, то мав би всі шанси відбити атаку суперника на королівському фланзі. ЖА, аж слон б'є h 3 і А7. Ферзь g7, загроза відкритого шаху, але король H2. Слон б'є F1, ферзь забирає, і після кінь g4 білим не треба бити коня. Після простого ходу король H1, атака чорних зайшла у глухий кут. Водночас контратака білих на ферзовому фланзі може стати дуже потужною. Втім, після а 5 а 6 чорні можуть і не поспішати брати на h3. А зіграти ферзь g7 відразу. Однак тут у білих знаходиться цікавий маневр кінь d8, нападаючи на туру, і кінь e 6 досягаючи розміну потужного білопольного слона чорних, без якого, як відомо, атака чорних на білого короля не так вже й часто досягає успіху. Після h король, H2, взяття Тура g1 і тут потужний удар кінь G4. Відмовитись від взяття коня білі не можуть. Далі f3, б'ємо пішака, HG, і білим треба повертати фігуру. Забираємо тура б'є f2, тура g2, f 6, загроза вторгнення на h4. Але слон h3. І тут взяття на g2, кінь f4, король h2. Забираємо б'ємо, ферзій 6, і партія переходить до рівного Еншпілю. Нічия тут дуже ймовірна. Але корчной вирішив все ж таки забрати пішака, G4, зіграв FG і зробив дуже серйозну помилку, яка дозволяє Каспарову без перешкод розвинути атаку на королівському фланзі. Чемпіон світу забирає пішаком. Якщо побити на G4 слоном, то кінь б'є G4, аж GF3 і атака чорних розвивається дуже швидко. Тому аж зіграв корчной, але слон G5. Чорним, врешті-решт, вдалося працевлаштувати свого чорнопольного слона, який раніше був прикритий пішаками чорних. Слони в три грають білі. Корчной намагається стабілізувати ситуацію на королівському фланзі, але це йому не вдається. Ферзя 6 грає Каспара в Тура Е1, маючи на увазі втекти королем в центр. Але кінь аж 4. Якщо тут піти король F1, то після розміну на F3, чорні просто забирають іншим конем на g4. У випадку взяття Ф3 і втекти білому королю вже не вдається. Якщо ж відійти атакованим слоном, то кінь є три шах. Треба мінятися. Далі король Е2. Ну і тут, хоча б Тура б'є Ф3. У чорних вже вирішальна перевага. Після взяття на F3 ще одна жертва. Далі Ферзь h 4. Король f 3 не даємо втекти королю Тура f 8 Віддається ще один слон, шах, король h 5, і після точного і ефектного ходу король f 7 з загрозою Тура h 8, білі можуть вже з чистою совістю здатися, оскільки мат неминучий. Але всієї цієї краси в партії не було, оскільки корчной забрав коня слоном після слон б'є h 4 тура під нападом. Намагання тут пожертувати якість і убезпечити свого короля за допомогою ходу на F1 нічого білим не давало. Після взяття на e 1 кінь б'є g 4, забираємо, і тут шах. Король d 2 слон б'є g 4, чорні продовжують атаку, вже маючи зайву якість. Тому відчайдушним ходом g5 Корчной намагається якось тактично заплутати ситуацію, але тактика це саме стихія Гаррі Каспарова. Чемпіон світу забирає пішака ферзем, тура Е2, кінь ж 4, тура Б1 і слон Ж3. Після цього ходу стало ясно, що мату білому королю уникнути не вдасться. Далі ще було ферзь Д3, і після ферзь H4 Віктор Корчной здався. Дійсно, захисту у білих немає. Якщо піти, наприклад, тура Є е, Б2, то кінь Є3. І загроза ферзя ж 2 вирішує долю партії. Ось такий дуже красивий і типовий для протистояння корчного та Каспарова. Поєдинок Віктор Корчной намагався обезпечити свого короля і отримати контратаку на ферзовому фланзі, але атака чемпіона світу на фланзі королівському все ж стала головною подією цієї партії. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!